Заради перемоги над російськими окупантами згуртувалося і Кам'янське. Люди плетуть сітки, готують обіди, збирають допомогу для українського війська та переселенців. Осередками стали навчальні та спортивні заклади міста. До волонтерства долучилися вже тисячі кам'янчан. Деталі у наступному сюжеті. В освітніх закладах Кам'янського робота кипить 24/7. Люди згуртувалися, аби допомогти військовим та переселенцям. Так, на базі однієї зі спортивних шкіл жінки плетуть маскувальні сітки для українських захисників. Вантаж на фронт відправляють щодня. Зазначимо, плетиво для передової жіноча сотня робить з 2014-го. Зараз до них долучилися десятки ініціативних кам'янчанок. Вони нас захищають там, а ми захищаємо як можемо. Тому що кожна стрічка – це наша душа, це наше серце, це наша берегиня. Повертайтеся живими, ми на вас чекаємо. Не хочемо, щоб прийшов сюди русський сапог. Оце і все, русський мір, який на Луганщині, я знаю, який він там. Ми на своїй землі, ми ні на яку чужу землю не прийшли загарбниками, як росіяни. Працює на базі спортшколи пункт харчування для бійців територіальної оборони міста. Щодня на них тут чекає гарячий обід. Меню у нас різнообразне. Є борщ український, є суп. Гречаний з грибами, є пирожки з картошкою, з капустою, компот. Наша українська кухня допоможе нам вистояти во всіх наших проблемах і невзгодах. А у фоє закладу збирають допомогу для армії та переселенців. Городяни несуть сюди все, що може знадобитися і на передовій, і людям, які змушені були втікати від обстрілів. Ліки, одяг, продукти, засоби гігієни. Несуть все, несуть одяг. Одяг дитячий, одяг чоловічий для воїнів. Вчора ми тільки відправили на 120 осіб діточок на нашого пункту переселенців, які прибули з Северодонецька, відправили одежу. Харчування дитяче, медикаменти. Бабуся, в якої є 100 гривень, вона несе носочки. Бабуся, якої є квартира, хоче до себе взяти на проживання. Люди з авто хочуть допомагати перевозити. Люди, в яких є можливість закупити провізію, вони просто питають, що закупити. Готують у волонтерських центрах і сюрпризи для окупантів. Зокрема, виготовляє їх і місцевий житель Андрій. Ми вирощуємо такі квіточки для наших російських окупантів. Вони називаються їжачки підколесні. А один з навчально-виховних комплексів міста перетворився на велику шведську фабрику. Тут налагодили виготовлення наколінників, балаклав і розвантажувальних тактичних жилетів. Шиючи ці такі жилети, ми молимося за наших хлопців, переживаємо, вчимося, стали пліч-о-пліч, мріємо про перемогу, готові тут попрацювати, але сподіваємося, що це недовго. Краще б ми шили дитячі костюми. Волонтерські пункти працюють також у ЦНАПах та терцентрах. Там здебільшого дбають про потреби українців, які тікають з гарячих регіонів. Наразі в Кам'янському 4 центри збору гуманітарної допомоги. Я дякую всім нашим мешканцям, всім волонтерам, промисловим підприємствам, нашим підприємцям за те, що в цей скрутний час всі об'єднались разом і допомагають нашим збройним силам, допомагають нашій територіальній обороні і допомагають один одному в цій непростій, тяжкій ситуації для нашої країни. Україна 100% переможе в цій війні. Яна Стриж, Ірада Акімова, Open News, телеканал «Відкритий».